Слава Україні! Сьогодні поговоримо про дитячі пустощі з вогнем. Це одна з найпоширеніших причин виникнення пожеж у помешканнях громадян. В основі дитячих пустощів лежить безмежна допитливість, бажання пізнати навколишній світ, наслідування дорослим, які щоденно користуються вогнем, відсутність страху перед можливою загибеллю. Додайте сюди відсутність нагляду з боку дорослих та невмілі дії в екстремальних ситуаціях, і є усі чинники для трагедії. Шановні батьки, пояснюйте дітям небезпеку і наслідки гри з вогнем. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Пам'ятайте, що життя ваших дітей залежить лише від вас. Щоб уникнути біди, слід пам'ятати, що дітям категорично заборонено бавитися із сірниками, палити папір та інші предмети у приміщеннях, переносити відкритий вогонь з одного місця на інше, запалювати легкозаймисті предмети чи рідини. Бережіть своє здоров'я та здоров'я ваших близьких.